Оголосили бойкот. У Кропивницькому близько сотні гірників Інгульської шахти відмовились спускатись в забій. Усе через борги по зарплаті. Схід ГЗК, до якого входять три копальні на Кіровоградщині, винна шахтарям більше 80 мільйонів гривень. Чому гірникам затримують виплати та скільки триватиме їхній демарш, розбирався Володимир Іванченко. Робоча зміна на Інгульській шахті починається о 7 ранку. Гірники перевдяглися, але спускатися в забій не поспішають. Натомість демонстративно посідали біля прохідної. Прийшли і сказали, що не будемо опускатися в шахту, тому що не виконують ті обов'язки, які повинні виконувати. Зарплату не платять, снабження ніякого нету. Все плохо. Сергій працює на шахті гірничо-монтажником уже 7 років. Розповідає, зарплату шахтарям керівництво затримує систематично. Аби прогодувати родину, по вуха заліз у борги. У банках набрав позик аж на 70 тисяч гривень. Постійно йдуть задержки, процентами, кусочками дають. Всі живемо в кредитах, проценти тільки ростуть. Як можна заплатити? У мене і мала дитина, зарплати взагалі на що не вистачає. За червень Сергію виплатили трохи більше тисячі гривень. Як можна прожити на такий мізер, чоловік не уявляє. За садик заплатити, допустимо, 400-500 гривень, на кредит положити, щось поїсти купити. Комуналка, я взагалі мовчу. Допустимо, якщо має до 3-4 тисяч комуналка. Василь теж більше місяця не отримував зарплату. На шахті обіймає посаду буровика. Каже, гнути спину доводиться по 10 годин на день. Мало того, що грошей не платять, так ще й працювати змушений фактично металобрухтом. Бо новим устаткуванням дирекція шахтарів не забезпечує. В нашому зараз підприємстві просто стоять в підземній шахті руїни. У нас автобуси все просто в состоянии розвалу. У нас, грубо говоря, вже немає на чим на роботу їздити, нас возять мотлохами. Епопея із несвоєчасними виплатами по зарплатні тягнеться останніх півтора роки, розповідають у шахтарській профспілці. Аби достукатися до керівництва, гірники регулярно виходять на акції протесту. От і на цей раз поставили жорсткий ультиматум. Для керівництва вимоги – це погасити заробітну плату і все-таки розглянути подальшу стабільну роботу підприємства. Бо з місяця в місяць акції протесту, це неприпустимо. Робітники повинні працювати, забезпечувати свої сім'ї там коштами. Пролити світло на ситуацію та пояснити, чому затримуються виплати, дирекція шахти до гірників так і не вийшла. Від сьогодні копальню тимчасово вивели в простій. Якщо її роботу не відновлять, схід ГЗК щодня втрачатиме по 6 мільйонів гривень. За словами шахтарів, акція протесту буде безстроковою. Повернутися до копалень готові тільки тоді, коли з ними повністю розрахуються по зарплатні. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».